смотреть, на. Вся фана Бутин. Все, что остальное, да. 50 тысяч плюс может быть. Ух, а, наверное. А це глочиваш? Це воно так не повинно, да? А то воно і тобі хуяре. Да? А що йому? Розкрутювати, дивитися, що там всередині, чи почітник, блядь, чи втулка, щось там наєднулося. Може просто отжалося. Пішли їсти. Де надіти, що воно просто отжалося. Так, тут аж ж... А, до упора. Ніхуя сі. А батя де? На кладбищі був. Ти вже розбирав колись? Кого? Таке. Що, боятися, блядь, чи що? Китайози, блядь. Чіпчики відкриті нахуй, все відкрите. Це виходить у нас цей вал йде до коробки. Якщо вона не травки і шарудити, то значить десь щось тут. Там коробка, блядь, їх піздець, там нічого немає. Прикинь, це він хуйню мотиляє, блядь. Ну, звісно, воно ж розкручується, я би мав. Це пружини не їбануть? Ні, а той довгий болти стояв. Все більше і більше і більше. Воно ніхуя не зажимається. Тільки піздець. Жінка, ой, ця шпліна, да. Ты
Тебе хуйню надо? Да. Мешать там надо.